Щоб звільнити 2-3 гектари землі від ворожих російських снарядів, потрібен тиждень. У Криворізькому районі небезпечними подарунками окупантів забруднені майже 4 тисячі гектарів землі. Борошисти практично щодня 7 місяців поспіль обстрілювали місцеві громади з ураганів, смерчів, градів та запускали по мирних людях точки У і Іскандери. Тому здебільшого сапери знешкоджують нерозірвані касетні снаряди, бойові елементи від реактивних систем залпового вогню та міни. І роботи ще багато. Щоб повністю очистити територію Криворіжжя, знадобляться місяці кропіткої роботи. Про будні піротехніків у нашому наступному матеріалі. Сергій Барабаш має 24 гектари землі, але цьогоріч через постійні обстріли Криворіжжя лани гуляли. Бо замість пшениці, ячменю та соняшника, що зазвичай вкидав фермер, ворог всіяв поля касетниками та бойовими елементами від РСЗВ. Сергій каже, атаки росіян вщухли, тому хоч і пізно хотів посіяти озиму пшеницю, але роботи довелося призупинити. Я обнаружив, так сильно не обходив, треба там обійти. Ну, як мінімум, ураган, мабуть, гектара на два розкидає. Поїхали обробити, а там такий неприємний сюрприз. Сапери, які прибули на виклик, знайшли в полі 11 касетних снарядів від РСЗВ «Ураган». Обнаружили їх в місці прильоту касетного самого снаряду. Дело в том, что, ну, видно, что туда пошло не так. Не все осколочные элементы вышли из кассеты или вышли слишком поздно. Они не успели взвестись и остались лежать на земле. Ну, сейчас подготовили яму. Сейчас сложим их все в яму, положим на них заряд взрывчатки и будем уничтожать на месте. Потому что транспортировать данные кассетные элементы, ну, разрешается в исключительных случаях. Фахівці кажуть, перевозити ці елементи дуже небезпечно. Перед підривом їх закопують, щоб осколки пішли в землю, бо під час детонації вони розлітаються на відстань до 25 метрів. Внимание всем! 53-й огонь! Сотнями на Криворіжжі знаходять і ось такі пелюстки. Прикордонні з Херсонщиною території всіяні цими смертельними боєприпасами. Один снаряд града, говорять сапери, може розкидати понад 300 мін. ПФМ-1 просто без механізму самознищення. ПФМ-1С ось на крилці написано буква АС, означає, що вона з режимом самознищення. Від 1 до 40 годин у них режим самознищення. Небезпека в тому, що, ну, люди, які не знають, якщо візьме в руки діти, підлітки, там, та навіть дорослі, якщо не знає в чому, натиснувши на цей, ну, тут видно по об'єму, воно трошки ширше, 40 грамів вибухівки веде 6. Якщо візьме в руки або наступе ногою, коли лежить на полі, може травмувати, ну, відірвати пальці, ступню ноги, в цьому ризик. І якщо вчасно не надати медичну допомогу, людина може від цього померти. Сапери працюють на Криворіжжі щодня, але це переважно оперативне розмінування, бо найбільше не вистачає техніки та сил. У районі дві групи – 10 людей. Район дуже забруднений вибухонебезпечними предметами, бо ворог 7 місяців гатив по мирних селах з ураганів, градів, а також запускав точки У та Іскандери. Носова частина від урагану. Тут касетний блок, тут уложені касети от, в виде баночок таких. Они осколочные. А это сам парашют от двигателя, от смерча. Да, то есть оно уже безопасное, просто двигатель отделился, впал в поле отдельно от боевой части. Загалом у Криворізькому районі вибухонебезпечними предметами забруднено майже 4 тисячі гектарів. Сапери потроху щодня розміновують територію. Лише за минулий тиждень знешкодили понад 256 снарядів та елементів від них. Допомагають і на Херсонщині, бо тікаючи звідти, окупанти мінували все – будинки місцевих жителів, городи і навіть дитячі іграшки. 2-3 гектара, щоб відпрацювати, це потрібно тиждень, тому що велика площа, і вона дуже повільно розміновується. Дуже багато ми допомагаємо Херсонській області, тому що ви знаєте, що Збройні сили йдуть вперед, і їм також потрібна підтримка і допомога в розмінуванні. Спершу вибухотехніки по максимуму обстежили територію сіл. Зараз на черзі поля, посадки, ліси, територія навколо населених пунктів. Аби повністю очистити Криворізький район від небезпечних ворожих подарунків, знадобляться місяці. Тому жителів вкотре закликають бути обережними і дотримуватись правил безпеки. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».